Реліф. Контроль над симптомами геморою. Ракети, які пролітають над територією Польщі. На цьому фоні заступник міністра закордонних справ цієї країни Анджей Шейна заявив, що в НАТО розглядають варіант збиття російських ракет, коли вони летять у бік території Північно-Атлантичного альянсу. Далі зацитую його слова. У НАТО аналізують різні концепції, зокрема, що такі ракети слід збивати, коли вони вже дуже близько до кордону НАТО. Але це мало би відбуватися за згодою української сторони і з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети за межами території дії договору. Шейна при цьому зауважив, що порушення повітряного простору Польщі російською ракетою цими вихідними було перевіркою на міцність оборони і пильності польських збройних сил. За його словами, Росія не хотіла нічого провокувати, бо росіяни знали, що якщо ракета просунеться далі вглиб Польщі, її зіб'ють. Але окей. Він наголосив, що агресор не повинен нав'язувати альянсу якісь правила. Каже, він повинен звикнути до того, що сторона НАТО, сторона демократичних держав, ЄС почне завдавати певний тон, коли йдеться про вирішення конфлікту в Україні. Ми дуже серйозно ставимося до загроз Путіна. Він показав, що здатен на все. Наразі, окрім сотень тисяч поранених і вбитих з обох сторін, він домігся того, що Швеція і Фінляндія приєдналися до НАТО. В липні відбудеться черговий саміт. Ми маємо консолідацію країн ЄС, відновлення Веймарського трикутника. Але стосовно цих зальотів і прольотів російських ракет, як вони кажуть, тут треба враховувати всі міжнародні нюанси, наприклад, збиття ракетами НАТО російських ракет. Я, договори ці, звичайно, не укладав, але навіть мені зрозуміло, що коли ворожа ракета залітає на територію Альянсу, то, мабуть, її посилало би збити. Чи вони просто розглядаються в такому ключі, що ракета летить не в нас, а по українцях, тому давайте не будемо з нею нічого робити, але насправді цій ракеті розвернутися і вдарити по Польщі – це отак. Кліпнути не встигнуть, як вона може влетіти по них, і росіяни знову аргументують це нещасним випадком. Я нагадаю, що поляки викликали російського посла на розмову, а польський посол просто не прийшов. От і все, що треба знати про домовленості, про російські ракети, які одного дня летять по території України, а вже наступного, не дай Боже, звичайно, полетять по території Польщі. Тому полякам і це треба враховувати в обов'язковому порядку.